вітаємо, по-перше, з перемогою. Ну, скажіть, чи задоволені сьогодні командою? Що вийшло в команди сьогодні, що, можливо, не сподобалось? Ну, кажучи, після Вінниці, коли була гра, у нас перша гра, то друга гра більш тяжко була, як би говориться, для нашої команди, той переїзди ще, і команда дуже, ну, така, настрой був у них. Так що, ну, я задоволений, так що два голи забили у першому таймі, і, звісно, не дуже задоволений, що пропустили, а так команда грала, виконувала те, що ми просили, тренерський штаб, так що хлопці стараються, десь мастерства не вистачає, але все, що хочуть, не все виходить. 16 голів у трьох поєдинках від нашої команди. Чи десь це ви очікували, що буде реалізовуватись такий потенціал? Чи ще є куди? Не, кажучи, на зборах 4 гри зіграли, ми 4 програли, ну, грали дуже гарними, сильнішими командами першої ліги, прем'єр-ліги. Ну, не забили ні одного гола. Ну, дай Боже, щоб ми так далі прогресували. Потім забиваємо зараз, і це як би приємно для нас. На початку другого тайму, отако десь під серединку, вже поміняли трошки лідерів команди. Вже можна сказати, що трошки берегли на кубковий поєдинок, який у нас через 4 дні. Да. Наступна гра у нас 15 числа, так що ми хочемо, як би, ну, ми на кожну гру настраємося, ну, і хочемо перемагати. Ну, не все буває так, як ми хочемо, говориться. Ну і наостанок, чи задоволені сьогодні діями тих гравців, які виходили на заміну? От Майтак у нас молодий, сьогодні знову відзначився забитим м'ячем. Так, Майтак молодий. Це, моя думка, що це буде прогресувати, цей хлопчина набирає і в вісі, як говориться, і стабільності грати. Хлопець допоможе ще нам.